Так, тут з нами отець Олександр, благочинний монастиря. Отець Олександр, розкажіть, що ви знайшли? Знайшли залишки від лампади з престолу, яка була на престольній лампаді. Також лежало святе письмо Євангелія, лежав старовинний монаший хрест наперстний, який дістався від мого духовника. Йому дісталося духовної матері. Це була для мене лічно велика святиня, реліквія. Все варварське поглотила земля. Тобто те, що залишилось від лампади, важко навіть уявити, що вони робили це з престолом Божим. Стояла на престолі. Жах, просто жах. Також, дорогі брати та сестри, Божою милостю вціліла свята ікона. От владика тримає її в руках. Владика, де вона знаходилася, ця ікона? Це Божа милість, що ця ікона збереглася, тому що ми бачимо, як тут все варварськи розтрощено. Це милість Божа, дійсно. Божа матір зберегла свою ікону. Владика, тримайтеся, люди вас підтримують. Да.